Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Прошу вибачення за те, що я невчасно викладаю цей тижневий випуск, оскільки мав поїздку до Сумщини, до чудового міста Конотоп, де мав можливість погуляти містом і відзняти матеріал про конотопський транспорт. Тому найближчим часом очікуйте відео про конотопський трамвай та автобус, а в тому числі також переможця голосування про теоретичні відео на тему урбаністики, про дизайн громадського транспорту. Нагадаю, що такі подібні голосування та інший цікавий контент на тему громадського транспорту я викладу у своєму телеграм-каналі. Посилання є у описанні, можете туди підписатися. У цьому тижневому випуску ми поговоримо про ремонт трамвайних переїздів у Дніпрі, про облаштування пішохідного переходу у центрі Києва, про обстріл російськими військами Херсону і влучання тролейбусне депо, а також про електрифікацію залізниці у Бесарабії до міста Ізмаїл. Розпочинаємо! У Дніпрі продовжують ремонтувати колійну мережу. Так, комунальники зайнялися лівобережною частиною міста і продовжують роботи по проспекту Миру на перетині із прогулком Фестивальним. Так, вже завершуються роботи щодо ремонту даного трамвайного переїзду і відкрить повноцінний рух на початку цього тижня. На проспекті Миру також знаходяться ще два трамвайних переїзди і ми плануємо зайнятися на початку вересня. Якщо ми подивимось на світлини, то можна помітити, що були пророблені роботи з трамвайною колією на переїзді, вони укладені на бетонні плити. Цей варіант зручний для усіх учасників дорожнього руху, оскільки бетон міцніший, зношується дуже повільно і дає рівний хід колійному транспорту. А для водіїв немає стресу із ходовою автомобіля при переїзді трамвайної колії. Так, такі бетонні ремонти можуть прослужити на роки. І загальні роботи з оновлення трамвайних переїздів – це заміна рейок, шпал, баласту та укладка бетонних плит. Також завершується ремонт трамвайного переїзду у центрі міста на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Половицької. У даному випадку трамвайні колії на бетонних шпалах просто укладені щебнем та накриті верхнім шаром із асфальту. Певно, це пов'язано, що напрямок колії має тимчасовий характер, оскільки на проспекті розташовані будівельні майданчики метрополітену, що буде проходити під проспектом. Усього в Дніпрі заплановано оновлення 10 трамвайних переїздів, 5 із них вже зроблено. Раніше ми обговорювали з вами у минулих випусках ремонт трамвайного переїзду на вулиці Романа Шухевича. Тим часом у Києві добилися побудови наземного пішохідного переходу біля станції метро Театральна на вулиці Богдана Хмельницького. Так, це вже не перша спроба добитися облаштування наземного переходу в місті. Раніше до Центру організації дорожнього руху зверталися громадські організації «Доступний ЮА» та Асоціація велосипедистів Києва для того, щоб побудували дублюючий наземний перехід на вулиці. І ось нарешті цей проект реалізували влітку 2023 року. Ви, певно, можете сказати, що облаштування пішохідних переходів у місті – це не така прям така серйозна тема у громадському транспорті, транспортній мережі українських міст, але насправді вони підіймають досить такий болючий аспект, що існує в наших українських містах – це аспект доступності. Така концепція розмежування пішохідного та автомобільного потоків існує у Києві давно, і вона, насправді, не досить сильно вплинула на завантаженість міських вулиць, але проте сильно вплинула на зручність пересування містом для категорії маломобільного населення. Переважно це люди, що пересуваються кріслами колісними, люди з милицями, люди похилого віку, мами з колясками. Тобто це створює багато незручностей у пішохідних переходах. Це, уявіть, просто як складно людям користуватися такими переходами кожен день. І тому, відповідно, люди не обирають, щоб завжди кожен день так переходити вільно містом. Дублювання підземного переходу виправить цю ситуацію. По-перше, це дасть зрозуміти, який спосіб набагато зручніший для населення при переході вулиці Богдана Хмельницького. І, скоріш за все, це буде наземний перехід, бо це займає менше часу та зусиль для того, щоб перейти дорогу. І це абсолютно правильно облаштувати наземні переходи у центральній частині міста із вулицями не широкими у районах щільної забудови. Це економить багато часу. Тож, чи потрібно взагалі облаштовувати підземні переходи, чи треба їх ліквідовувати? Насправді вони теж мають свою мету,
свою користь. Іноді навіть вони зараз в реальних актуальних умовах використовуються як укриття, а також вони актуальні самі по собі за своїм призначенням на автомобільних дорогах із високим швидкісним режимом для того, щоб пішоходи не заважали руху автомобілів на високій швидкості. Переважно це на шосе між міських маршрутів. Але в свою чергу такі переходи повинні бути облаштовані пандусами та ліфтами, якщо це більш якісь сучасні варіанти підземних переходів, для того, щоб було зручно користуватися пішохідними переходами і таким чином переходити автомобільний шлях. В умовах, коли одна полоса дорога в одному напрямку, а інша в протилежному, тобто такі двополосні дороги, що переважно знаходяться у центрі Києва та й взагалі у багатьох українських містах у центрі, такі дублюючі підземні переходи не досить доречні і займають більше часу. І відповідно, ми навіть можемо це поспостерігати по пішохідним парканам. Тобто люди, які, яким треба перейти дорогу, вони не будуть йти по пішохідним переходам під землею. Їм зручно пройти над землею, вони будуть перелазити ці паркани, і відповідно треба замислитися, чому люди йдуть всупереч правилам дорожнього руху, всупереч організації дорожнього руху на цій вулиці, і свідомо порушують ці правила, і так тим чином переходять дорогу. Можливо, там треба побудувати наземний перехід для того, щоб усім людям було зручно переходити вулицю. Такі приміщення навіть всупереч дорожній обстановці прекрасно демонструють необхідність правильного облаштування громадського простору. У Херсоні вранці 23 червня прицільним вогнем російські війська влучили у корпуса тролейбусного депо. На жаль, є жертви. Так, 55-річний працівник депо загинув на місці, ще п'ятеро його колег госпіталізовані, і, на жаль, один із таких працівників вже помер у медичному закладі. Херсон знаходиться буквально на передовій, оскільки правобережжя Херсонщини зараз знаходиться під окупацією, тому місто легко прострілюється артилерійським вогнем. Скоріше за все, через людські жертви та небезпеку в місті рух електротранспорту у Херсоні може припинитися. Станом на червень 2023 року у місті функціонувало 4 маршрути тролейбусу та випускалося 24 одиниці рухомого складу. Залізничних новин. В Укрзалізниці розглядають можливість розширення пропускної здатності Бессарабського напрямку, зокрема реновації станції Ізмаїл та підходів до річкових портів Дунаю. Про це йшлося на нараді із аграрними виробниками, і відповідно про це повідомляє видавництво Rail Insider. Під час зустрічі обговорювалося зростання накопичення рухомого складу, що прямує автомобільним шляхом. Наразі траса М15 Одеса-Рені є переповненою і переважно для завантаження зерна у річкові порти Дунаю. При цьому показник середньодобового вивантаження становить приблизно 100 вагонів на добу. І через надмірно завантажені з траси представники аграрного сектору погрушили питання щодо можливого колійного розвитку станції Ізмаїл, а також поліпшення ситуації із обробкою вантажів. Так, директор регіональної філії Одеська залізниця Іван Ємець зауважив, що розглядають проекти щодо розширення пропускної здатності колій на Бессарабському напрямку, і не лише її, а також обговорить також процеси електрифікації. Так, наприклад, можливо, займуться напрямком Арциз-Ізмаїл та Білгород-Дністровський-Ізмаїл для того, щоб привести її до електрифікації. Її реалізації мають розпочати вже цього року. Електрифікація колій дозволить покращити використання залізниці в Бессарабському регіоні. Так, усі райони півдня Одещини з'єднує одна колія до міста Ізмаїл. До війни по цьому маршруту пересувалися поїзди з сполученням Київ-Ізмаїл, а у 2021 році було запущено дизель-поїзд «Дунайський експрес Одеса-Ізмаїл». Наразі пасажирське сполучення припинене через пошкодження мосту через Дністровський лиман російськими військами. Окрім цього, створення додаткової електрифікованої колії дозволить підвищити мобільність вантажних перевезень. Це дозволить завантажувати зернові потяги не в Бессарабії, як зараз, а запускати вантажні потяги з інших регіонів. Тим самим зменшивши навантаження на автомобільний шлях М15 Одеса-Рені. Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб просувати контент про урбаністику та громадський транспорт в Україні. З вами був Макс, і до нових зустрічей!